Я так розумію, що фанатів Unity у нас небагато, а в принципі, судячи по кількості відвідувачів. Або, можливо, всі просто знають Unity і вже не хочуть його вчити. От, значить, сьогодні ми поговоримо, зараз лише почну шарити скрін. От сьогодні ми поговоримо, якби така от друга частина по Unity, власне. Мій скрін видно зараз, так? Скрічі видно мій скрін, якщо Ні, видно, шарінгу то. нема. Ну, зараз є. Добре, супер. От, гаразд. Звучить так не дуже ясно, та Unity Part 2, а що то буде таке, і з чим ми будемо його їсти. От, значить, спочатку такий маленький ревіжн, що було в першій частині, для тих, хто не був. Для тих, хто був, то вам буде простіше, правильно будете знати, ну, що там можна знайти, так? Взагалі, що таке Unity 3D, було розглянуто? Було розглянуто головні такі артефакти в Unity, тобто, що складається стандартний проект в Unity. Тобто, що це є сцени, на сцені куча розкиданих гейм об'єктів. От, зразу така ремарка, наприклад, в Unreal Engine ці гейм об'єкти це є Hector, таке поняття. Тобто, якщо ви раптом захочете щось подивитися в сторону Unreal, то там насправді все дуже подібно. Тобто, там також є сцена, там також є такі гейм об'єкти, просто називаються по-іншому. От, було розглянута така штука, як компоненти взагалі, що вони існують. Про них не було сказано в форматі компоненти, але ну, було згадано, наприклад, як така штука, як фізика, колайдери там, і так далі. Тобто це все насправді є компонентами, ми детальніше будемо розглядати сьогодні. І було розказано про камеру. Тобто, що от камера є, і камера по факту показує нашу сцену, і таким чином вона демонструє, що відбувається зараз на нашій ігровій сцені. От, був маленький практичний екземпл, коли Денис показував, як власне там підкидати об'єкти та додавати їм якоїсь сили в кодінгу і тому подібне. Показав, що така штука як Asset Store. А насправді Asset Store це дуже крута річ. І якщо от ви раптом захочете розробляти свої ігри, то або вже розробляєте, ви не знаєте, де знайти асети, то ну, дуже часто Asset Store може знайти безкоштовні, які ідеально просто лягають насправді в вашу гру. От. Деколи людям просто лінь шукати, деяким лінь збирати по кусках, та, тому що, наприклад, може бути один асет там, ну, намальована ліва рука, в другому асті права рука, вам треба її чекнути, і вже у вас, в принципі, є дві руки. Але багато лінуються це робити, та, і шукають дизайнера, який коштує шалені гроші. І відповідно, ну, ви можете краще там, не знаю, з якихось в 30-40 доларів купити цілий пакет всіх. Ну, всіх можливих асетів на одну гру, тобто там бекграунди, паралакс, в конкретні якісь персонажів, анімації там, і тому подібне. От, розказав про переваги не тільки Unity 3D, ну і якісь певні там useful лінки і документи показав та закінчив тим, власне, свою презентацію. Значить, що буде сьогодні? От, сьогодні поговоримо про таку штуку, як лайфсайкл ігрового об'єкта. Тобто, коли сцена прогружається, та, якби, як і в кожній звичайній аплікації, є якийсь певна послідовність виконання конкретних івентів, конкретних функцій. От. І ми зараз поговоримо про такі функції, як вони є, ну, про функції, що є в Unity для кожного гейм-об'єкта. Взагалі, тобто, коли гра там ходить, та коли і що нам треба робити з конкретними об'єктами. 2D 3D мод, загальний такий overview, між ними різниця, як працювати з тим, як з тим. Ближче подивимося на компоненти, як їх додати, як їх витягувати, як створювати свої компоненти. Як працювати з тригерами і колайдерами. Конкретно поговоримо про анімації, як їх створити. Тобто, насправді, анімацію можна створити двома способами, такими загальними. От, і ми поговоримо про два з них, я розкажу такий, який менше нагружає власне розмір вашого дистрибутива. От, але який є, наприклад, легший з точки зору девелопмента. І інший варіант, коли. Перепрошую. Інший варіант, коли, власне, вам трошки більше треба буде напрягти свої булки, але зато ви зможете краще, ну, краще, більш динамічніше зробити анімації в проєкті. От, як дебагати, власне, в гру, тому що ну, гра це не є веб-сайт, та, що ви там ну, ви поставили брейкпойнт, нажали одну кнопочку і щось стало. Тобто гра вона раниться постійно, і у вас фрейми завжди промальовується, їх дебагати трошки важче.
власне, як це робиться в Unity, як це дебажити в Unity, ми про це з вами поговоримо. І як деплойти та експортувати свій додаток. Такий загальний overview. Я хотів насправді робити практичний екзампл, тобто, що ми, власне, писали гру, але, як показує практика, воркшопи не всі дуже люблять, тому що, ну, навряд чи зараз в кожного з вас є відкритий Unity, і ви прямо чекаєте, коли почнемо писати код. Тому, ну, будемо більш так говорити абстрактно. А ви зможете бачити це все в ділі. Отож, значить, event execution order. Зараз буде, якби їх, я підлив весь слайд на три частини, їх це насправді можна знайти в Unity документах, але я хочу більш детальніше по них пройтись. Значить, насамперед, є така штука як reset, і вона, тобто це івент, який виконується поза межами самого власне процесу гри, самого головного потоку. Таким чином, ви можете з допомогою reset всі ваші зміни до конкретного гейм-об'єкту чи його компонентів, ви зможете їх просто-напросто викидати і резетуючи в стандартні значення. Наприклад, для позиції це буде x, y, z, координати по нулях. От. Далі йде ініціалізація. Wake тут найкраще вам от таким чином ініціалізовувати всі свої приватні поля, якщо вони до того моменту не були ініціалізовані. Тобто, якщо у вас є два різні об'єкти, вам треба якось між собою замачити, щоб один був в філді іншого. Якщо вам потрібно зробити, ініціалізувати ваш якийсь там sound manager, як Singleton, це зазвичай робити, наприклад, в Awake. От. Тобто, загально ця ініціалізація проводиться в Awake. On enable, от коли виконується event on enable, тоді починають працювати наші скрипти. По факту. Тобто на гейм-об'єкті виконався Awake, виконався on enable, і тоді вже починає працювати, власне, починає ранити решта скриптів. Що мається на увазі? Що коли дуже часно можна просто попасти таку штуку, що там якого чорта в мене якийсь об'єкт не рухається, так? І є такий момент, я одразу покажу в самому Unity, що от коли от тут є галочка така, і коли вона виключена, то по факту об'єкт возить disable. І на ньому не виконується оця функція on enable, і ваші скрипти просто-напросто не будуть ранитися. Тобто об'єкт по факту є на сцені, та, але він є disabled, і з ним нічого не буде робитися в цей даний момент. От. Тобто, що ви мали це на увазі. Далі, наступна штука це є функція start. Якраз в старті треба вже стартувати якісь ваші там окремі потоки, стартанути виконання іншого скрипта чи ще щось, і він виконується лише раз. Тобто про це пам'ятайте. Завжди рекомендують якусь штуку виконати швидше в Awake, ніж в старті. Тому що, ну, в Awake ви можете проініціалізувати якісь свої дані, та вас скрипт є, вас об'єкт є disabled, і, ну, відповідно, в старті може вже щось не виконатись. От, тому краще якісь речі зробити в Awake завжди. І Awake, і старт виконуються завжди по одному разу. Далі. Fixed update. Fixed update, є два варіанти апдейту. Взагалі функції update, неважливо, чи fix, чи update, вони стараються апдейтувати, ну, їхнє завдання це апдейтувати фізику об'єкта. І різниця в тому, що апдейт, який буде далі, він виконується кожен фрейм, а fixed update, він виконується кожен фізичний фрейм. Що мається на увазі? Тобто кожен раз, коли апдейтується фізика на сцені, тобто є такий пакет PhysicsBox 2D. От, кожен раз 2D чи 3D, неможливо. І кожен раз, коли виконується цей апдейт фізики цієї на сцені, тоді виконується fix update. Тобто, якщо вам треба якийсь предмет підкидати завжди вгору, та, бо він там стрибає на батуті, наприклад, то краще зробити fix update, тому що він раниться рідше у великому рахунку. От, і він раниться конкретно там, конкретну кількість фреймів. Та? От, yield wait for fixed update. Про yield це, напевно, було б краще сказати вже в третій частині, але загалом можна запустити виконання якоїсь функції в, ну, формально в паралельному потоці. Насправді раніше в тому самому потоці, але якби затримка її виконання відбувається з допомогою конструкції yield в C-Sharp, ключове слово yield, і таким чином виходить, що ви якби відтягуєте виконання конкретного коду, і по факту, коли у вас фрейми, коли у вас апдейтається фрейм, у вас паралельно прораниться якби типа два потоки, так? От. І оцей yield for fixed update, це він підходить власне для fixed update функції. Є просто wait for update frame і так далі. Тобто
Вам так, якщо от ваш головний герой там бігає по карті і не знаю, там стріляє з автомата, та і вам треба збоку показати, як ліфт піднімається вгору вниз. Варіант можна робити це анімаціями, варіант можна робити це цим йелдом, тобто, щоб фізично міняти його координати, як він рухається знизу вверх. От. Далі on-trigger щось там, on-collision щось там ми проговоримо далі. І вони, власне, ці функції призначені для того, щоб зреагувати на будь-який дотик між об'єктів між собою. От. Це чи два об'єкти стикнулися, чи один об'єкт зайшов на інший об'єкт. І тому подібне. Тобто вони, власне, допомагають нам зробити цей інтерекшн всередині системи. Далі в нас йде якийсь інпут від юзера, on mouse щось там, on keyboard щось там і так далі. Тобто ми можемо відгенерити абсолютно всі кліки користувача, будь-яку кнопку. В Unity, якщо буде час, я ще покажу, як можна підстроїти вже наперед оцей event on mouse button, там, on mouse left click, right click і тому подібне, можна зробити таким чином, що, наприклад, у вас left click буде фактично вважатися командою fire. І ви зможете потім зробити там і серії on event fire, і вас, ну тобто, кожен раз, коли буде юзер клацати на ліву кнопку миші, у вас буде виконуватися цей івент. От, це може би забайдити всередині в інпуті в Unity. Далі, власне, от, тут розписано як гейм-логіка. На цей апдейт, про який я казав, він раниться частіше. І дуже часто, якщо потрібно підняти перформанс гри, краще функції, які виконуються в апдейті, перенести в фікс апдейт. Тому що він апдейтається кожен фрейм, і відповідно, якщо у вас погано йде, там у вас є 10 фреймів за секунду, то у вас відповідно дуже повільно буде, ну, дуже повільно буде відображатися і мінятися між собою кадри, і у вас будуть глюки і тому подібні речі. Наша наступна штука, оце що я говорив, yield 0, yield wait for second, yield coroutine. От ці речі, вони, власне, затримують виконання якоїсь певної логіки на певний час. Yield 0 він взагалі не затримує, тобто він раниться паралельно. Yield for seconds код прораниться ще раз через кратний час секунд. І yield start coroutine, от факт, цей start coroutine, він запускає конкретну якусь дію. От. Це дуже така трікі штука, і ну, на неї потрібно виділяти абсолютно зовсім окремий туторіал, тому що я там скільки працюю з Unity, це вже десь порядка 2 років. От. І ну, якби, не завжди толком знаєш, коли цей коротін, він, ну, тобто, що він робить. То насправді це якась така загадка. І, ну, з ним просто треба трошки сіше працювати, щоб знати, коли його просто впіхнути, да, в ваш код. От. Late update я особисто ніколи не використовував, але я знаю, що це роблять для late update виконують для власне для анімацій. Тому що анімації, якщо їх апдейтувати в апдейті, це буде, ну, ваша анімація може там йти 5000 фреймів за секунду, а реально у вас апдейт перформанс є 30 фреймів за секунду, і ну, ваша анімація програє там через 30-60 секунд один раз. Та? Тому ну, якби, такі речі краще в late апдейті, коли ну, вони якось синхронізуються між собою. Далі куча івентів по сценрендерінг, це насправді нам не важливо. От. Ще одна річ, OnGUI вже не використовується, тому що ну, якби, ще дехто це використовує, але я надаю перевагу використанню нового фреймворка для UI від Unity. От, дуже, дуже потужна штука, але ну, з нею теж треба навчитися працювати, тому що ну, спочатку воно здається якимось дебільним, але по великому рахунку потім з ним насправді легше працювати. І ви можете зробити набагато гарніший хат. От, і ну, тобто, краще розставити якісь елементи на сцені, показати менюшки і тому подібне. Ondura Gizmos. Gizmos – це така штука, яка нам дозволяє дебажити гру вже в рантаймі. Ви можете промалювати, наприклад, промалювати промінь, який показує, куди рухається конкретний гейм-об'єкт. Ви можете промалювати весь радіус коліжена і так далі. Щоб знати, наприклад, от, чи справді хтось перетинається, та, і, наприклад, ага, значить, їхні фактичні коліжени перетинаються, але в мене щось не стається. Відповідно, потім можна краще зробити такий tackle-down проблеми. Наступне. OnDisable, це якби цей візові івент OnEnable, якому, власне, от, коли об'єкт перед тим, як видалити зі сцени, спочатку видаляється, щоб його скрипти перестали ранитись.
її по факту виникає, її по факту робиться on destroy. От, і ну, on destroy ж, власне, знищує наш об'єкт. Дуже часто може бути така штука, що ви on destroy пробуєте ще, не знаю, щось на своєму об'єкті виконати після того, як ви зробили base on destroy, так? І в такому випадку, власне, по факту нічого там не виконується, тому що game об'єкт вже дизейблений, так? І якщо ви хочете в on destroy ще, ну, не знаю, там резетнути всі його дані, або ну, якимось чином ви хочете, щоб він ще, використовуючи свій внутрішній параметр, якийсь внутрішній атрибут, запустив якийсь івент на інші, то у вас це вже не вийде. Тому в OneDestroy, ну, якщо так, то найкраще просто виконати якусь абстрактну функцію або якусь загальну глобальну функцію, наприклад, нотифікнути всіх інших, всі інші об'єкти, або нотифікнути систему про те, що от я видалився там, або програти анімацію, наприклад, взриву і тому подібне. Якщо у вас викликає запитання по ходу діла, ви задавайте, тому що ну, якби так зразу просто запам'ятати ну, може бути важко, але ну, загально, що для вас я би от виділив, це пам'ятайте про awake, start, update і destroy. Тобто це якби ну, три такі основні компоненти. І fixed update. Fixed update використовується рідше, тому ну, якщо на початок часто от, побавитись, помацати, що таке Unity є, вам по вуха хватить апдейту. On awake все ініціалізували, on start виконали якісь там генерацію поля, наприклад, або ще щось. В апдейті, власне, виконуєте всі апдейти, і он дестрой там щось забирало собі. От, андрогізмус, чисто для дебагінгу, якщо буде час, я вам покажу. От, йдемо далі. Значить, 2D, 3D сцени. От, загалом, навіть бачите зараз на цій картинці, це ну, 2D в 3D, так? По рахунку, ви можете, реально розробляючи 2D гру, дивитися на неї в 3D моделі. Це дуже корисно, коли ви хочете подивитися, чому у вас якийсь об'єкт ховається за іншим об'єктом. Може бути таке, що в нього просто його Z-координата відносно камери ну, трошки задалеко стоїть, або навпаки заблизько, або якийсь об'єкт його перекриває. Тому дуже зручно це насправді проробити. І якщо показати в самому Unity, от, наприклад, є зараз оцей, та 2D гра якась там. І якщо тут виключити 2D мод, то, по великому рахунку, ну, вже гра стає 3D-шем, та вже можна подивитися зі всіх сторін. От. І ну, відповідно таким чином ви можете власне роздивитися, що у вас там не так, та, відповідно, якщо я трошки приближу, от, то ну, можна побачити таку штуку, що от, бачите, в мене якби, ну, одна штука є ближче, ну, одні асети в мене ближче стоять, другі асети стоять далі. Відповідно таким чином я можу собі краще контролювати якихось там конкретних персонажів. Відповідно, ну, це допомагає мені таким чином позиціонувати їх. Я точно знаю, що в мене бекграунди далеко, що в мене користувач ніяким чином не. Ну, то, що в мене ніяким чином не виникне такого моменту, що гравець буде нижче за підлогу, та, і відповідно, що підлога його перекриє. От. І вся така штука можна тут собі відповідно позиціонувати відносно конкретних точок. Тобто є топ, відповідно там бек, та от ці от. Справа координат відносно їх саме, щоб подивитися, як воно виглядає, тобто справа, зліва, по центру, приблизити і тому подібне. Бо насправді набагато зручніше все дивитися от під кутом, приблизно, от, ну, приблизно під таким кутом, тому що так ви точно знаєте, що як воно відбувається. От, щоб мені отак крутити, я, наприклад, використовую Alt і ліву кнопку миші, та відносно ліву кнопку миші в мене все крутиться на сцені. От. Ще такі пару ходків дуже корисні, які я буду потім вам показувати, це QWER, от, QW QWERTY, коротше, зверху. От, воно дуже корисно, що Q — це чисто переміщати сцену, W — це, якщо виділено якийсь конкретний об'єкт, W вам допомагає його перемістити вліво-вправо, E допомагає вам його крутити, як хочете. От, і відносно для різних координат, ну, і підно R вам дозволяє його скейлити. Для того, щоб вам потестити, тобто, щоб подивитися щось ближче, щось далі. Отож, рухаємося далі. От, власне, це 2D, ну, це, власне, якщо дивитися в 2D. Тобто у вас просто камера фіксується відносно Z-координати, тоді вона дорівнює нулю. Власне, різниця, якщо їх так от вивести чисто чекпоінтами, Z-координата в неї зафіксована і вона рівна нулю в 2D. Ще такий момент. Пізніше буде видно, є дуже класний. Дуже класний прийом, як собі роздивлятися X, Y, Z координати. Це з допомогою вашої лівої руки. От. І потім на одному малюнку це буде добре видно.
Далі. Фізика і колайдер, вони дуже часто для 2D-моду не підходять, тому що, ну, якби, наприклад, 3D-сфера, вона може не перетнутися з квадратом. Але, ну, по факту ви можете зреагувати там, якщо у вас, не знаю, 3D-куля котиться на якийсь квадрат, і вам потрібно щось з ним зробити. Ну, це можна використовувати. Але для того є чітке розмежування між 2D і 3D, тобто є окремо всі 2D-фізичні елементи, і окремо всі 3D-фізичні елементи. От, далі. Камера. Є така дуже класна штука в Unity, як камера. І по факту, ну, якби, ви можете отут, якщо виділити в ієрархії об'єктів, виділити об'єкт камера, ви бачите тут камера прев'ю. Але по великому рахунку камера у вас знаходиться на сцені ось тут. Якщо ви так бачите полоски камери, власне, тут є такий, ну, намальована, власне, відеокамера. Так? І камеру можна всовувати вперед-назад. Бачите, да? Я зараз ховую по сцені, і ви можете знизу наблюдати, як міняється в мене насправді сам вигляд сцени. Так? Тобто це, що показує камера. І камера, якщо в неї от така от квадратова, давайте я до камери власне наближусь. От така от квадратна у вас де. Тобто, ну, камера у нас просто дивиться конкретним квадратом по прямій лінії. Ну, ви вже можете, звичайно, її збільшувати, так? Збільшити об'єм того, що вона бачить, тому подібне. От. Але, ну, в великому рахунку. Отака камера використовується для 2D розробки. Хоча, якщо вам потрібно показати, наприклад, в 3D-грі зробити типу маленького кліпу, то ви можете собі використати цю ортодоксальну камеру і, власне, там, змінюючи її розмір та показувати якісь конкретні елементи. Тобто, наприклад, якщо зараз от є в мене відображається знизу моя власна гра, ігрова компонента. І я от візьму, буду зараз міняти сайз, та можна зробити дуже епічний такий момент, так, та? От я поміняв просто сайз камери, або сюди приблизився. Тобто, ну, таким чином там вони щось говорять, тоді віддалив і починається екшн. От, таким чином можна зробити дуже цікаві ефекти. Інший варіант це є перспектив камера. От, різниця перспектив камери в тому, якщо зразу прошу звернути вашу увагу на верх, як камера дивиться. Камера дивиться ніби такої пірамідальної форми. Від точки, ну, і пізно, та, і потім збільшується. І пізно, коли я віддаляю, камера збільшує все, ну, в такому іншому ракурсі. Але це дуже класний ефект, коли нам потрібно, наприклад, в 3D таку камеру нам треба зонувати, ну, з іншої сторони, та якось і покрутити, там, під кутом зробити. От, такий класний ефект, типу, хтось не зде там, ну, під кутом, екшен буває, тому подібне. От, тобто такі речі, дуже допомагають, власне, побавитися з ними, вони дуже можуть зробити епічним вашу сцену. От. І ви можете, ну, за користувачем рухати камеру не там просто переслідуючи, а отак от показувати, що він там колись проходить по коридору і йде в зелений фон. Приблизно ось так. От. Це якби два різні види камери. Є orthographic і є perspective. Зараз я трошки камеру поперевертав. Чи зараз все зрозуміло вам? Рухаємося далі. Допустимо, що вам все зрозуміло. Кажуть викладачі, ясно, що нічого не ясно. От, значить, 2D-3D моделі можна використовувати в обох модах. Ну, це, я думаю, зрозуміло. Тобто так, що у 3D-моделі у вас є X, Y, Z координати, ви фіксуєте Z, ви бачите там, ну, модель тільки з однієї сторони. Тобто вам того ніхто не забороняє робити. Це все нормально і це звичні речі. І ще одна штука, як я вже показав, тобто, ну, сцену можна міняти, не змінюючи камеру. І це надає дуже прикольні ефекти, власне, для самої гри. Наступне. От, це приклади, власне, різних типів 2D-3D. Тобто є Full 3D, тут, ну, все є 3D. І камера, в даному випадку ця камера йде orthographic в усіх випадках. Ось мишка пропала, я не знаю чому. Ну ладно, не можна показати. От, власне, 3D моделі, 3D камера і звичайний вигляд для звичайних нас ігор. От. Наступний це йде 2,5D. От його наукова назва це орфографічний 3D. По великому рахунку тут
розташовані 3D-моделі, але камера поставлена так, що вони здаються 2D-шними. От, тут вже, власне, стилістика гри і того, як її задумав геймдизайнер, чи як задумав її власне сам девелопер, залежно там, ну, який розмір команди, тобто як ви собі задумали, чи як камерамен собі захотів. Таким чином. Далі, звичайне 2D, дуже просто йде оця орфографічна камера. От, ви просто поставили спрайти, спрайти рухаються зліва направо, зверху вниз, по колу, як-небудь. Ну і от останнє це 2D геймплей з 3D-графікою. Останнє на цьому слайді. Це коли у вас 3D-графіка, але камера оця квадратова, яку я вперше розказував, татку, це орфографічна камера, не перспективна. І, відповідно, ви по факту рухаєте 3D-моделлю в 3D-світі, але камера дивиться завжди зліва направо, зверху вниз. Тобто вона не йде ні в глибину, ні назад і так далі. От. Ну і останнє це коли у вас навпаки, тобто коли у вас йде перспективна камера, але у вас 2D-модель. Тобто модель розташовані відповідно по-різному на X, Y, Z координатах, ви робите ефект 3D, робите ефект глибини. От. І можна таким чином робити дуже класно паралакс, що у вас там, ну, на фоні завжди рухаються дерева. Зліва направо по колу, та, а коли користувач біжить. Але по великому рахунку, ну, якби у вас камера завжди зафіксована на одному місці і складається ефект паралаксу. От. З тим закінчили. Маленький такий підсумок, що камера це дуже потужна штука, і 2D-3D мод можна юзати один в другому, але старайтесь розмежовуватись. 3D. От 2D дуже зручно використовувати для того, щоб чисто подебажити вашу в'юшку. А от в 3D 2D зручно використовувати, щоб підтюнити якісь конкретні позиції або координати. От, а подивіться, наприклад, як камера виглядає у вас. Далі. Компоненти. По факту, гейм-об'єкт це є. Ну, по рахунку, це є нічого. Тобто це звичайний, якби, ну, батьківський об'єкт. Як, ну, як є батьківський об'єкт в любій мові програмування, але він має там вже якісь навішення зверху компоненти, але ну, по дефолту, коли ви створюєте гейм-об'єкт, він зразу створюється з деякими компонентами. В нього створюється зразу його як компоненти як трансформ, яка визначає його позицію в світі, яка визначає його поворот, його скейл і так далі. Тобто це вже ну, на гейм-об'єкт навішні компоненти. Він має там якісь певні філди, чи вони enable, чи вони disable і так далі, але по великому рахунку його поведінку описують якраз компоненти. І від того, що і залежно від того, що ви хочете на даному об'єкті, такі компоненти можна додати. Компонентів є море, і кожен скрипт, який створюється, це він є специфічним компонентом. От, і дуже часто вам може бути там, ну, не знаю, захотілося собі додати, щоб світло світило вашому головному герою в лице, та, і от щоб був такий ефект страшилки там, чи ще щось, то ну, ви додаєте компонент світло, ставте його нижче лиця, світло світить вверх, і ну, компонент у вас причіплено до вашого персонажа. Яка класна штука, що коли персонаж рухається, то ну, якби його компоненти рухаються з ним, та, по великому рахунку, тому що компоненти вони причіплені до нього. І ну, можна зробити по-різному, можна зробити якби, окремий гейм-об'єкт, який описує світло, і щоб вони були двоє незалежні між собою. Можна просто додати світло як компоненту до вашого персонажа. От. Такий момент. Далі. Компоненти зазвичай ну, якби, підключаються або в рантаймі. Це коли ви хочете додати от якісь конкретну, якусь конкретну поведінку об'єкту під час певної дії. Та, наприклад, там от, об'єкт у вас був хорошим, ну, хорошим персонажем, наприклад, той же Халк. Та, він був доктором, ви зробите гру, і в нього попала стріла, там, він після стріли скажені, ви йому додаєте компоненту, яка описує його поведінку, там, ну, який, додаєте скрипт, який описує вже його тепер ще і як Халка. Та, і в нього там щось міняється. От він там, не знаю, додається сила, ще щось тому подібне. Ну, таким чином можна їх додати в рантаймі, можна додати їх на початку. На початку це от, якщо, наприклад, я виберу зараз там нашого головного персонажа. От, в нас є отут справа, оці всі речі, це по факту є його компоненти. Тобто Box Collider 2D, аніматор, анімейшн, rigidbody, player script і його трансформ. Це все його компоненти. І додається компонент, він на та вибирати Add Component, і тут вибираєте все, що хочете.
Тобто, ну, можна додавати в нього світло, яке там буде разом з ним ходити, так? От, і, ну, це світло вже потім можна там включати, виключати, додавати якісь з нього ефекти і, ну, і тому подібне. Тобто, так само, якщо ви додаєте там якийсь скрипт, ви можете просто-напросто зробити новий скрипт на мові, там, C-Sharp чи JavaScript, і додати в нього, власне, цю поведінку. Тобто, це коли воно додається в, не в рантаймі. В рантаймі це робиться, зараз я відкрию, власне, код по гравцю. От, в рантаймі це відбувається з допомогою використання конкретної функції. От, це, наприклад, там onAwake, та ви можете зробити, ну, якийсь там, не знаю, давайте Circle Collider 2D, там, його можна додати отут, просто викликаючи на нашому GameObject, пишемо GameObject.addComponent і, ну, обрати конкретний Circle Collider 2D. От. Тобто, якби в даному випадку ми додали йому новий колайдер, і там цей Circle Collider, він вже може на нього реагувати. От. Ви можете там, напевно, на Circle Collider 2D вже робити там якісь, ну, якісь міняти баунси, міняти чи він disable, чи enable, тобто включати, ну, і подібні речі. От. То це додається в рантаймі. Абсолютно виконує ту ж річ, що є описаний попередньо метод, тобто коли тут робить компонент. Просто у вас тут він компілюється вже з тим, а там його додаєте в рантаймі. Далі. По компонентах ще такий момент. Компоненти можна витягнути. Якщо встигли замітити в коді, там писало аніматор дорівнює GameObject.getComponentAnimator. От. Оцей якраз GetComponent він використовує для того, щоб витягнути конкретну компоненту вже приклеєну до вашого персонажа. Якщо, наприклад, вам треба буде щось міняти в своєму скрипті, то ви зможете по конкретному гейм-об'єкту витягнути компоненту. Наприклад, там от ви хочете, щоб ваш плеєр-менеджер збільшував кількість очок вашому плеєру на 20 кожного разу, коли він піднімає монетку. От, відповідно, ви будете робити як? У вас буде якийсь конкретно сетний гейм-об'єкт в плеєр-менеджері. Я зараз покажу це, власне, на прикладі самого коду. Тобто, якщо у вас є якийсь там плеєр-менеджер, на випадку мене конкретно затачений плеєр, але я можу зробити яким чином? Я можу зробити GameObject, PlayerGameObject. От. І відповідно я можу зробити так, що в мене от мій плеєр. Це є PlayerGameObject, GetComponent, Player. От. І таким чином я вже з плеєром можу отримати такі речі, як, наприклад, там, ну, от, Collect Sound його видіти, поміняти йому звук, наприклад, Contact Expire і так далі. Тобто такі речі, це є речі, які я описав в самому скрипті плеєра, які описані вже в мене тут публічно variable. Тобто у мене в пабліку це Collect Sound, я можу його витягнути. Я можу вийти його, наприклад, там, от праву руку і щось з нею зробити, так? Поміняти, покрутити, видалити і тому подібні речі. Я конкретно в плеєр-менеджері, там на якомусь івенті я беру його right arm там, і щось з нею роблю. Там, так? Беру, виключаю там set active, беру false. Так? Я виключаю, наприклад, ну, праву руку. Тобто в якийсь момент у нього просто права рука пропала зі сцени. От, бо я так захотів, така в мене гра прикольна. От, ну, тобто, що. Щоб, ну, було зрозуміти, насправді з гейм-об'єктами, за рахунок компонентів, можна робити абсолютно все. От. І це дуже класно, тому що будь-який скрипт, який ви додаєте, ви можете додати як компоненту і, ну, відповідно вже з нею працювати, додати дуже круту поведінку і так далі. От. Оці всі get-component, вони є важко, ну, це є важкі операції, і відповідно, щоб, ну, дуже радять перед тим, як ви будете часто використовувати їх, радять витягнути компонент наперед. Я зараз покажу в методі тригера. От. Якщо, наприклад, значить, в мене тут, ну, власне, є, от, наприклад, спір. Тобто я от один раз його витягую наперед в кейсі, я беру конкретний гейм-об'єкт компонент спір, і потім я вже оцей спір та використовую. Використовую там надальше отут в коді. Тому що якщо мені кожного разу викликати цю штуку, в мене дуже буде нагружатися перформанс. Бо по великому рахунку, так, якщо ви замітили цей темплейтний метод, і, ну, темплейтний метод, вони взагалі самі по собі повільні речі. І, ну, вам потрібно, тобто там в цьому get component в класі, я не знаю, чи я конкретно його
Це зараз ні, немає. От, конкретно в самому тому GetComponent проходить куча перевірок, чи це є справді цей об'єкт, якщо є, вертай його, якщо ні, то нули там, і тому подібне. Тому такі речі краще витягнути раз, перевірити, чи воно взагалі в нас є, та, чи такий компонент, наприклад, приатачений до нашого об'єкта, і відповідно потім вже з ним працювати. От. Як я описав вище, то я просто це переніс на слайди для людей, які будуть зацікавлені в основному того, що як є. Ви можете витягнути будь-який з тих об'єктів, які тут описані. Тобто, от player, get component player, і відповідно ви витягуєте конкретно скрипт, в якому який вже можете міняти. Для того, щоб не робити публічно, ну, для того, щоб не знаю, робити такий синглтон, там, поплта на плеєра чи ще щось, і ну, то, щоб кожен не зміг його міняти, краще, щоб він у нас був лише в тих місцях, які вам потрібно, і ті, кому треба апдейтувати нашого користувача, наш головний скрипт на гравця, потрібно краще робити таким методом. От. Ще є декілька варіантів для get component. Ви можете витягнути власне всі компоненти, компоненти в батьківському елементі, компоненти в чайлдах. І такий один момент стосовно отих парентів і чайлдів. Можливо, це запитання, що воно таке собою являє. Дивіться, от сцена, от є тут ієрархія, і вона, власне, має всі об'єкти, які зараз розміщені на сцені. Якщо я виділю об'єкт, нажму F, воно на нього наблизить. Якщо я виберу там от Wizard, да, нажму F, там воно наблизить мене до нього. Тобто це є, власне, всі об'єкти, які розставлені на сцені. І коли я створю будь-який об'єкт, то я можу йому додати новий об'єкт. І відповідно оцей об'єкт, він же є чайлдом цього. Як я тільки буду міняти позицію конкретного game object, його зараз не видно, але ви можете бачити по стрілках, що я міняю, то оцей залишається незмінним. Бачите, його позиція 0-0, але він є незмінним відносно свого батька. Відповідно, якщо потрібно перевірити, чи наше дерево має всі листки наш гейм об'єкт дерево має всі листки. Ці листки є конкретно якимись там, ну, не знаю, специфічними, так? І відповідно ми можемо пройтися по всіх компонентах в чилдренах і знайти, чи в нас справді все є там нашим потрібним листочком. Якщо нема, можемо їх видалити або що з ними зробити. От, це може бути гра, в якій там користувач має підливати листочки дерев, не знаю, там. Кожен листочок в маленькому вазонку. І відповідно ви, ну, щоб коли плеєр там тається на зелений листочок, можете перевірити, чи такий компонент вже є, наприклад, та в цьому, чи він може його апдейтувати, чи не може, чи користувач може взагалі мати якийсь інтерекшн з об'єктом, чи не може. От. Тому відповідно ті компоненти можна витягати з усіх: з чалдів, з парентів і тому подібне. Тобто, наприклад, може бути таке, якщо ви клацаєте на поле, а вам треба знати, чи ви класно туди, куди вам треба, дуже часто це виконується таким методом. Колайдери. Колайдери дуже цікава штука. От. Взагалі воно визначає форму об'єкта, і воно визначає цю форму для того, щоб інші об'єкти на карті могли фізично з ним взаємодіяти. Що мається на увазі? Тому що якщо ви не здали колайдер, то по великому рахунку у вас об'єкт є абсолютно просто йому пофіг на всі інші об'єкти, і він ніяким чином з ними не взаємодіє. Тобто, його може там хтось до нього підійти, до нього залізти і так далі, але він не несе ніяких івентів, і він ніяким чином не позиціонує себе на карту. Тобто він десь просто там є. Та? І колайдери допомагають нам визначити його форму, і по тій формі вже, власне, будувати от таку справжню фізику, та? Коли ми штовхаємо коробку, і коробка реально крутиться як коробка, та? А не як еліпс. От. І таким чином ми можемо за рахунок колайдерів, тут зараз проведені бокс колайдер, сфір колайдер і еліпс колайдер, але є ще полігон колайдери, є ще меш колайдери, які можуть там просто ідеально описати власне, форму, наприклад, людини, та вплоть до пальчиків. І відповідно, коли ну, там, ваш персонаж там, пальцем лівої руки торкається телефону, то щось вдається, але іменно коли пальцем лівої руки, та не правої. От, тобто ви такі речі можете захендлити, і це є дуже круто насправді. І відповідно,
чим краще менеджиться отака фізика, тим гра має більш приємний ефект для енд-юзера. Тут перечислені більшість колайдерів, і таке, що справді важливе, це Capsule Collider, який дуже часто визначає користувача. І в основному в 3D там first person shooter, або в first person shooter там з third person shooter, перепрошую. Коли власна камера чи віддалена за користувачем, та його видно якби позаду. Ну і меш колайдер для якихось комплексних об'єктів, ну тобто там, що ви можете. Там це наш Cisco телефон, та ви можете його описати з допомогою меш колайдера, наприклад, щоб от власне всі його детальки описати. Або можете просто робити його маленьким боксом і все. Така штука. Чим більше, тобто оці всі колайдери, якщо ви на цей попередній слайд, ви можете заміти, що вони мають певну кількість точок, та? Тобто вони робляться по факту лініями. І чим більше є оцих кутів, в яких лінії стикаються, тим є гірше, тому що. Тим більше нагружається фізичний енджін. І відповідно описувати дуже чітко там крісло, та вплоть до того, щоб кожна його ножка була абсолютно ідеально описана, та й ви могли, не знаю, пропхати руку під крісло в грі, то відповідно, ну якби це буде більше нагружати фізичну систему. Тому часто могли бачити такий ефект, коли в іграх, коли ну, біжить користувач, штовхає крісло, та крісло падає як квадрат. Тобто це зроблено для того, щоб менше нагружати фізичний енджін і. Щоб не дуже парти за перформанс. Бо, наприклад, ну, мало хто любить просто ходити та й копати стільці в іграх, тому що ну, якби це не дуже цікаво, краще проходити власне сам квест, сам сюжет. І тому ну, цьому приділяється менше уваги. От. Є підно це 3D, і абсолютно така ж річ є 2D. Тобто Box Collider 2D це по факту квадратик. Circle Collider 2D це по факту просто коло та полігон, це що-небудь, шестикутники, квадратики, то, що ви собі самі задасте. Ну і Edge Collider призначений для того, щоб визначити рамки користувача. Тобто це є, грубо кажучи, хрестик зліва направо, зверху вниз. Зараз покажу на кратному прикладі, давайте вам. Перейти до тригерів. Значить, зараз виберу. Це наш користувач. Давайте я його винесу взагалі в окрему арію, щоб з ним працювати просто. І дивіться, який момент. Тобто, який у нас один прикольний дябчик, і на ньому є оцей бокс колайдера. Якщо бачите, коли я от, власне перейшов на винесу цей бокс колайдер, мене почав тут описувати мого гравця. От відповідно, ну, я можу сам бокс колайдер перше перемістити. Будь-яким чином, тобто ну, маючи тут офсет, відповідно, я можу ну, собі рухати та вліво-право. Відповідно, що має на увазі? Давайте я вам покажу напевно, краще, от, як зміни цього колайдера впливають на сам процес гри, напевно що. Коли нас гра стартує, тобто ну, у мене користувач бачить, як він, ну, бо я зараз тиснув вліво, і от, в мене такий великий проміжок цього. Значить, в мене пан розставлений колайдер. От, і якщо я зараз оце поміняю, причому поміняю таким чином, що, наприклад, у мене оцей офсет був сюди, припустимо, так? Або давайте навпаки, я візьму і цей колайдер зменшу. Я його зроблю дуже маленьким. От, і відповідно, після того, коли я стартану гру, бачите, в мене вже ближче торкається. Так само тут. Токен заходить, тому що в мене колайдер по рахунку є десь отут. От. А от тут, де колайдер іншого об'єкта на сцені. І от поки я не дойду до старічка аж настільки близько, щоб в мене був отут. Ну, щоб в мене цей старічок перетнувся з колайдером мого користувача, доти в мене щось не станеться. От, там, бачите, наскільки близько має зайти, щоб в мене аж появилося щось в грі. От, це власне означає колайдер. І відповідно, якщо я зараз, наприклад, зроблю трошки по-іншому, зміню колайдер так, щоб в мене був просто величезним. Зараз, секунду. Зроблю, щоб в мене був дуже величеньким, то ну, робиться абсолютно інший ефект. Це я ще не підходжу.
А в мене вже бачите, як, ну, як далеко починає спрацьовувати collision з іншим об'єктом. От, бо це, власне, суть колайдерів. І от зараз, знову, яка далека відстань в мене є до інших деталей. Це приблизно от ефект того тюнення колайдера. Це є 2D колайдер. Можна його, наприклад, видалити, та, цей компонент. Прошу, я міськлікнув. Цей компонент можна видалити. І, припустимо, я добавлю зараз йому Circle Collider. От, є такий кружочок. От, і, відповідно, ну, по кружочку вже, ну, якби, буде теж реагувати тільки, коли от, піде, ну, абсолютно по-іншому зреагує користувач на те, що мені потрібно, так? Це стосовно, власне, цих різних колайдерів. Тут же їх, відповідно, знову ж таки можна міняти в різні сторони, крутити, зменшувати, збільшувати, тобто то вже деталі. Якщо, наприклад, потрібно от, попрацювати з тим же вогнем, ось тут, там, це вже така у нас ще, якщо працювати з вогнем, от можна подивитися, який вогня великий колайдер. І я можу його, ну, аналогічно, наприклад, квадрат не дуже підходить для вогня, то мені першу краще буде мати в ньому Circle Collider, оцей виробити, і, ну, відповідно, поміняти, власне, розмір Circle Collider в цьому вогні, щоб він в мене був більш реальним до його розмірів. От, щоб в мене він був більш реальним до того, як він насправді є. Тобто він в мене квадрат, а він в мене більш якоїсь круглої форми. Тут можна додати той же, давайте я просто покажу Polygon Collider, і от, якщо ви замітили, він автоматично мені майже ідеально описав вогонь. От. І бачите, появилась куча ліній, полігонів, він в мене ідеально описує зараз форму вогня. Це і класно, якщо потрібно з цим вогнем щось зробити, так? Але якщо, ну, він просто робить там якийсь свій факт, він просто собі горить, і вам треба, що коли користувач нього підходить показати, що йому гаряче, то, ну, то все гаразд. Тобто вам підійде абсолютно інші речі. От. Далі. Тригери. Тригери — це дуже класна штука, якраз оце, що ви бачите, коли один колайдер находив на інший колайдер, відповідно, вставався якийсь тригер. От. І тригери є різні, тобто є, коли коліжно просто стикнулися, тобто коли от є в одному об'єкті оця такий зелений квадратик, наприклад, в другому зелений квадратик, тільки ці коліжні між собою стикаються, виникає event onCollision Enter. І є onCollision Exit і, ну, відповідно, onCollision State, тобто поки два об'єкти між собою перетинаються, доти відбувається якась штука. Ну, тобто, це дуже класно робити, якщо от, взяти, наприклад, World of Warcraft чи Warcraft, коли, наприклад, вам потрібно лікуватися біля фонтану. Тобто, поки ви входите в collision фонтану, фонтан має там огромний радіус дії, та, вас може on collision stay робити там таку штуку, щоб піднімати здоров'я користувача, поки здоров'я на рівні максимум. От, бідно, ця штука дуже класно користується. І інші речі. On trigger enter, on trigger exit, on trigger save. Що мається на увазі? Кожного гейм-об'єкта в його колайдері є отут такий, є такий boolean value, як isTrigger. Якщо воно є off, то ці івенти у вас не будуть виникати. Наприклад, я зараз от включаю назад бокс-колайдер на свого користувача. Circle Collider в нього включений. Так, давайте ми повернемо бокс-колайдер, щоб був. От, хай буде такий. І зараз в мене isTrigger є false. І відповідно, що буде? Якщо я знайду, нічого не стається. Тобто зараз гра взагалі зависла, тому що, ну, оцей сприйняв івент, оцей дядько сприйняв івент, що він перед нами перетнувся з користувачем, користувач івент не сприйняв. І по великому рахунку, в мене тут в коді, в плеєр, є функція onTriggerEnter. onTriggerEnter тоді. Ця функція приймає івент від системи, і вона приймає тут collider-other. Це мається на увазі інший об'єкт, з яким я перетнувся. І, відповідно, можна потім по об'єкту визначити, з ким ми перетнулися. В даному випадку це буде у нас Wizard, старичок, так? І починається там, ми показуємо якийсь UI-менеджер, там показує Dialog Panel. От. Зараз, в даному випадку, в мене тригер не спрацював, і оця штука і в цей кейс я не попав в даному об'єкті. Я можу брати, власне, цей Other, взяти його game-об'єкт, от, теж класна штука, до речі, компонентів, що по компоненту можна витягнути гейм-об'єкт. І, ну, компонент можна витягнути з гейм-об'єктом. Тобто, в даному випадку в мене є компонент Collider 2D, я можу витягнути гейм-об'єкт, до якого цей компонент є приатачений.
І відповідно, я можу вже з нього там брати get component, та, і взяти його там. Ну, припустимо, це в мене є. Що він тут є? Vampire, так? От. Якщо я знаю, що от я попав зараз на вампіра, я з нього витягую компонент вампір там, і вже відповідно з тим компонентом я можу робити якісь деталі з об'єктом Vampire. Да, наприклад, там getPass метод, що ще є з методів. Більш таких публічних методів в ньому немає. От, з такого. Ну, і можеш там його виключити. От. Ну, фішка в такому, що оцей onTrigger Enter 2D викликається тоді, коли об'єкт заходить на конкретніший об'єкт, який теж має trigger on. Покажу зараз, я от включивши дебаг, то я зараз ще раз стартану, щоб пересвідчити, що от цей кусок коду, я поставив тут зараз breakpoint, що в мене цей кусок коду не виконується. От, мене тут сюди попало за рахунок того, що Wizard має trigger enter. Зараз я заберу Wizard, оце так само. От я заберу і Wizard, і Trigger, щоб він спрацьовував так само. І в мене цей кусок коду вже не попаде. Бачите, нічого не відбувається, хоча цей сам breakpoint стоїть. Але якщо, наприклад, я верну на плеєрах, мені треба, щоб хоча б хто з них був тригером. Так? І пізно, ну, в даному випадку в мене знову спрацювала ця штука вже власне на іншому об'єкті. От, приблизно така річ. Тобто цей onTrigger Enter викликається тоді, коли в нас відбувається collision з об'єктом, який має із trigger встановлено в true. Тоді, щоб ви розуміли суть. І точно така ж річ є з коли є, у нас є onTrigger exit. Абсолютно така ж річ. От, onTrigger exit, ми щось там ховаємо. Та? В даному випадку, коли ми заходимо на fire, коли ми виходимо, точніше, з вогня, то в нас там ховається якийсь певний меседж. І якщо глянути, власне, на об'єкт fire, він також має все тут із trigger. Якщо я його зараз виключу, в нас меседж не покажеться. От. У нас меседж не покажеться, хоча ми ходимо біля fire. Та? Але якщо я йому верну сюди, назад, із trigger, нашому вогнику, то піде, тільки я в нього знайду, в мене покажеться тут ті меседж. Або не покажеться. Знаю, звичайно, не показується, але менше з тим. Я в мене туди пан, що виключено цей. Давайте подаляти цього компоненту. От. Це стосовно тих деталей. Наступне, що б я хотів поговорити, це власне, Raycast. Raycast – дуже крута штука. І дуже крута, дуже складна і дуже неприємна моментами. Вона допомагає нам побачити, чи ми зараз, ну, тобто, має побачити, чи наш промінь, який ми запустили, зараз детальніше розкаже, чи він з чимось перетинається. І якщо, наприклад, промінь щось перетинається, нам вертається, власне, цей інший колайдер, да, колайдер 2D, наприклад, і показує нам, що от там ми там зараз чимось перетинаємось. Для чого це потрібно? Наприклад, коли там в нас є гра Counter-Strike той же. Якщо ви замічали, коли ви наводите приціл на противника чи на свого союзника, то зверху у вас з'являється якась лейбочка, там, що це Вася Попкін, та, і він зараз от, ну, він є там контртерорист. От. Таким чином, от з нашого, власне, з нашої зброї випускається промінь конкретний direction по X, Y, Z, то це от вектор 3 означає, що ми будемо використовувати три системи координат X, Y і Z. І він випускає промінь в конкретну позицію, в конкретне направлення, з конкретної позиції. І Raycast Info передається як параметр out C-Sharp, і підно він нам верне потім дані про те, з чим ми проколайдерились. Проколайдерились. І відповідно можна зробити таким чином, останній параметр з допомогою Layer Mask, можна перевірити, чи ми зайшли на якийсь конкретний, ну, на якесь конкретне поле,
Якщо, припустимо, нам треба знати, чи є щось за дошкою, так? І підемо, може зробити таким чином, щоб дошку не ігнорувати, і підемо, наш рейкаст буде впиратися в дошку, і далі дошки він не піде, тобто нам не вернеться інформація про те, що знаходиться за дошкою. Це може бути теж вигідно, коли вам треба підняти предмет, то, що знаходиться найвище в ієрархії предметів. Тобто що найвище всіх, вам неможливо знати, що там в торті спочатку йде там якісь коржі, та зверху крема, зверху вишенька, вам треба тільки вишеньку ту зняти. Піду вам рейкаст, буде вертати лише вишеньку, а все решта буде ігноруватися з допомогою останнього параметру layer mask. Як це виглядає на практиці? Я відкрию інший проект, в якому це є реалізовано. От, і там це використовувалося для того, щоб відносно того, куди користувач мишкою тацнув, щоб можна було прочитати всі об'єкти, з якими він проколайдив. Тобто, щоб користувач в грі міг зібрати абсолютно все, на що він нажав мишкою. Тобто, щоб не кожного разу клацати там один раз на золото, другий раз на ринку, третій раз на ще щось. Він просто раз клацає, йому піднімається все. От. І це я конкретно в нашому в скрипті плеєр зараз покажу. В апдейт. Треба апдейт знайти. От. Це клац мишкою. От, відповідно, що робиться? Береться оцей рей, власне, промінь. То промінь пускається до mouse position. От, воно бере, значить, бере промінь, який потрібно, от воно створює промінь відносно того, куди юзер клацнув, того, що в нас є, того, який розмір нашої карти. Тому що, знову ж таки, розширення буває різним, та нам потрібно перевести реальні координати тацю мишки в пікселях в координати нашого скріна. От. І таким чином ми потім можемо з допомогою функції Raycast, трошки Physics 2D, для 3D це буде просто Physics. От. Тут так само є Raycast. От є Raycast, і підно Raycast All, який витягує всі колішні. Raycast витягує перші, якщо не використовувати Raycast All. Воно пускає нас з цієї позиції, з якої ми тацнули. Він бере, власне, ту точку, і direction в даному випадку, воно, виходить, оскільки це є 2D, то клік буде завжди йти прямо. От. Для 3D, відповідно, це можна задати в самому рейкасті. Тобто, коли ми будемо робити тут рейкаст, і тоді там різні варіанти, та? Тобто є рей, дистанція, там оцей origin direction, який, власне, був використаний вище, і можна передати інші речі. Тобто те, що було показано на слайді, точка виходу, позиція і підно те, що вам потрібно отримати. І параметр, що ви замітили третій, цей out, власне, сюди у нас береться інформація про те, що ми витягнули. В даному випадку, коли використовується перший метод, він нам вертає, що в нас стався хід який-небудь. Оцей от. Він нам вертає, що стався якийсь хід, власне. Є варіант, що вертає true-false, а є варіант такий, що вертає нам, власне, об'єкт recast hit 2D. І поки, власне, цей вже хід, це також гейм-об'єкт, з якого можемо витягнути дані про колайдер, з колайдера можемо витягнути гейм-об'єкт, з гейм-об'єктом можемо витягнути, найкраще це є така штука як tech, яка описує там tech-player, тобто це якби лейбочка, та, своєрідна. І по ній можна, власне, витягнути то, що це є на за об'єкт. Тобто, в даному випадку, якщо, наприклад, тут користувач класнув на воду, то там, класно не на воду, то щось відбувається. В грі це буде виглядати таким чином. Тобто, якщо в нас є от якраз користувач згенерувався з боку, от, зараз закінчу хід. Яким чином робиться, дивіться, от, бачите, я сюди клацаю, в мене нічого не відбувається. І якщо насправді поставити сюди всередину, давайте поставлю от сюди breakpoint. Зараз, щоб подобачити, і всередину, що ми, власне, попадаємо. Якщо я клацую сюди, от, і, відповідно, буду проти йти далі, в мене, зараз я покажу частину дебагіну, та, яка буде трошки пізніше. От, я от тасну, в мене попав сюди
тех, Еврохід, колайдер і, власне, мені треба аж в бейс зайти, щоб витягнути його тех. Бейс, ще раз бейс, ще раз бейс. І засуваємо значення тех. Тех вотер. От. І, власне, оцей тех вотер, він в мене є рівнем моєї константі вотер. Відповідно, ну, по рахунку я не мав би сюди попасти. І якщо ви бачите, в мене пішло виконання дальше. Тобто от звідси у нас треба було далі виконання наступний кусок коду. Але що я клацую сюди, воно знову ж таки попадає. І коли ми дивимося вхід, вхід, колайдер, бейс, бейс, ще раз бейс, в тех у нас вже є грес. Тобто ми вже класнули не на воду. І відповідно нам треба робити щось далі. От, ми вже класнули не на воду і відповідно попали в середину, витягнули позицію і проробляємо щось далі, діє. Так? І як вже бачите, появляється менюшка, і в менюшці якісь можемо виконувати конкретні дії з тим, куди ми перейшли. Так? От. Тобто таким чином відбувається приблизно виконання самого коду. Тобто оце от, реакція на рекаст. Рекаст пускає промінь в моєї мишки через все. Далі ми витягуємо дані стосовно того, з чим ці промені перетнулися, ну і робимо відповідні дії, які нам вже підходять. Тут же польот фантазії, вибирайте все, що хочете. Тобто у вас це стрільба, у вас це витяння, у вас це ще щось і так далі. Анімації. Дуже крута штука анімації. Це, що тут видно, власне, з Вікіпедії. Тобто, ну, щоб, завжди треба пам'ятати, що анімація це ще починаючи з найперших років, коли тільки створювалась фільмографія, створилася анімації, яким чином робили колись анімацію. Тобто картинка малювалася декілька разів в різних позиціях, потім розставлялася картинка відповідно по колу з певним ділеєм, і коли коло крутилося, створювалася анімація. Тому що ну, таким чином можна було побачити швидку зміну картинок, і здавалося, що, ну, що картинка рухається насправді. От, так у нас починалася фільмографія. І власне, аніматори це люди, які спеціалізуються на цих аніматорах. Насправді, анімація це не така штука, що один девелопер сів, та всі анімації наробив, графіку забабахав, сам все потестив, все класно, тут така людина-оркестр. Може зробити гру сам з декількома анімаціями буквально, та якийсь там безкінечний раннер і все. Але якщо потрібно зробити, наприклад, потужніші анімації, такі як в грандах там того ж Вальва, чи, наприклад, Ріо and the Blind Forest, Ori and the Blind Forest, тобто гра, в якій там просто анімації скажені. Такі речі вона людина не зробить, тому що ну, чим краще, гарніша анімація, вплоть до анімації брів, там, ну, брів язика, вуз, до всього цього, тим краще. І тим воно виглядає багатше, ваш продукт. От. І, власне, Sprite Animation, тут нижче показую, тобто, ну, якби, бачите малюнок цього персонажа Кена, намальований просто-напросто 6 разів. Тобто, сидів художник, який це все малював 6 разів. Ну, скоріше за все, він в редакторах чи Adobe Illustrator, він просто там покрутив якісь деталі малюнка, але по великому рахунку він мав зберегти імідж, там 60 на 60 пікселів, наприклад, скопіювати його та перемістити, знову зберегти 60 на 60, скопіювати, перемістити, знову 60 на 60 і так далі. І якщо йому, припустимо, треба було би зробити анімацію того, як людина колупається в носі, наприклад, відповідь, яким би треба було зробити власне перемальовування. Тобто, ну, як там рух пальчика та піднімання руки, забирання руки, ну і так далі. Тобто, це добре з тої сторони, що для девелоперів це простіше. Я зараз покажу, чому це простіше. Ми просто беремо те, що нам дав дизайнер, 20 малюнків та, ну, на одному спрейчі. Спрейчі це один аркуш, на якому просто. По певній кількості пікселів бажано однакою формою, тобто там 60 на 60, 60 на 60 і так далі. Є куча малюнків, ми просто розбиваємо це автоматично по 60 на 60, викидаємо все на сцену, і у нас робиться анімація. От. Проблема в тому, що менше анімації можна зробити. Як я сказав раніше, пробувати промалювати цілу анімацію, там, не знаю, людина копає м'яч.
Тобто м'яч летить, м'яч відбувається, людина його приймає назад. Тобто це насправді дуже важко робити таким методом. І в 3D цього не зробиш. В 3D там вже анімація проходить трохи на інший рівень. Це applicable для 2D. І якщо потрібно, наприклад, от дизайнер такий приходить, поспав собі, такий приходить, каже: знаєш, я, короче, я там належав, я хочу руку зробити синюю. От. І в даному випадку, ну, йому придеться промалювати. Для нас нічого не міняється, але, ну, він має перемалювати все. Якщо б, наприклад, ігри робилися по Agile, то прийшов би кастомер і сказав би: знаєте, от така штука, я хочу, щоб в мене нога була як ведмедя. Тобто, ну, і починає дизайнер це все перехірячувати. От, це є дуже проблематично насправді. Але дуже легко з точки зору девелопера. Ви закинули нову картинку, розбили її на куски і запустили. Інший варіант — це є скелетон анімейшн. Оце вже круче, тому що таким чином можна вже, власне, запускати конкретну анімацію і пробудовувати її вплоть до того, як рухаються кістки. Тобто ви можете по суглобах просто-напросто переміщати персонажа або, ну, зімітувати удар в живіт, наприклад, чи ще щось. І такі речі, ну, от, допустимо, де удар в живіт, зразу пересунути картинку всю праворуч, руки підняти догори, там ноги опустити вниз і тому подібне. Це важче. Для того треба, от, власне, абстрагуватися до рівня того, як рухається людина. Тут ви реально маєте сидіти, дивитися свою руку, а як у вас рука рухається, коли ви там піднімаєте яблуко, так? І таким чином відбудовувати цю анімацію. О, це довше, тому що це все робиться програмно. По великому рахунку, це та ж зміна картинки, та, або, ну, зміна позиції картинки, зміна там ротейшна і тому подібне, але це є довше в тому сенсі, що вам потрібно це дуже, дуже підтюнювати. Я зараз покажу на краткому прикладі, як це, власне, робити. Більше ресурсів треба для того, щоб почати, тому що, ну, є вбудовані засоби для анімації, але дуже часто треба використовувати такі зовнішні ліби, там скелетон є така, скелетон and bone asset, є такий asset story. Або, ну, потрібно сильніший комп'ютер для того, щоб, ну, по великому рахунку, вам треба промальовувати. Окрім того, що ви і так, ну, міняєте анімацію, та ваша от зараз на сцені куча світла запущеного, ваша запущена колайдерів включених, ваші проявляються зараз гізмо, ваші тут зараз малюється скелетон і так далі. Це все дуже наражає насправді девелоперську машину. І так, це з цієї сторони дуже важко насправді. Бо, наприклад, ми розробляли гру, і там я попросив одного напарника, що він зробив просто-напросто скелетон для всіх персонажів в грі, там було щось п'ятеро, по-моєму. І, ну, за 3 години він зробив один, тому що в нього був мак там якоїсь 3-4-річної давності, і, ну, по рахунку, він просто-напросто це фізично не міг, тому що в нього все лагало. Але так можна зробити більше анімацій. От. Я тут закинув асети, власне, для скелетон анімації. Дивіться, зверху, власне, зліва ми бачимо розбитого персонажа на куски. Під всі ці куски нам можна буде анімувати справу, як він має виглядати. Це якщо ви хочете собі побавитися вдома з анімаціями, будь ласка, feel free використовувати цього персонажа. І знизу це, власне, два спрайти, просто, ну, якби, от те, що я казав, та зміна просто картинки на картинку. Я зараз покажу на варіанті двох. От, зараз перевідкрити попередній проект. Якщо зараз я на даному етапі якісь запитання, то кажіть, поки я це перевідкриваю і роблю. Окей. І так, я виключу знову Canvas, що він не заважає. Є у нас оцей Fire. От, і так, знову абсолютно сцену створимо. От, давайте, от, у нас є спрайт, а є, наприклад, цей спрайт вогник. От. І такий момент, дивіться, в едіторі. Він отут у нас, коли ми виділимо його в нашій, ну, на наших фолдерах, у нас з'явився от Fire, власне, і спрайт мод нього Multiple. Що означає, що в ньому є декілька спрайтів, та? І відповідно нам потрібно буде його розбивати. Для того, щоб його розбити, я про ці деталі Pixels per Unit, Filter Mode, далі зараз не буду вдаватися. Ми беремо спрайт Editor і, власне, так виглядає цей спрайт Editor. І, ну, оскільки наш дизайнер був дуже лапочка, він зробив, щоб у нас було все ідеально, в нас є розбиті, ну, є розбитий малюнок на два куска. В такий момент, дивіться,
Якщо ви замітили, ну, що я зараз не збрехав, вогонь виглядає трошки іншим. Тобто він реально типа горить. Ну, тобто тут так закручено, тут чуть вужче, язички тут грубший язичок, тут коротший язичок. Та? От, ну, якби, вогонь є різним. І в даному випадку, що ми робимо? Ми майже це так ідеально, ми просто нічого не думаємо, ми просто беремо трім оцього всього. От, перепрошую, не трима, слайси. Беремо автоматично, якщо у нас все ідеально, беремо просто слайс, та, і в нас підно, ну, може все збитися на дві частинки. От, ми візьмемо автоматик і візьмемо смарт. Смарт слайс, у нас воно розбилося. Після того ми класимо apply і, власне, закриваємо. У нас буде по факту потім дві такі картинки. От, якщо от, глянути нижче сюди, якщо я швидко буду переключатися між ними, та, от, в мене, ну, має робитися якась така штучка приблизно, та? От, буде в мене так горіти вогонь. Видно, що трошки десь лишануло з позицією, але нічого страшного. Що робиться далі? Просто береться ці дві картинки, виділяються разом і викидаються на сцену. Далі він нам пропонує зробити нову анімацію, ми візьмемо там якийсь Fire Animation, який у нас буде вкладці Sprite, хай буде, неважливо. От. У нас є оцей Fire Animation. І якщо ми просто для нього приблизимо трошки камеру. Зараз я камеру просто переміщу. Камера нам показує наш вогень. От. І якщо я запущу сцену, то ви можете бачити, що, ну, вогончик, бачите, анімується. От. Дуже криво, дуже швидко. Ці речі можна підтюнити, власне, вже в самій анімації. Якщо ви передаєте, власне, на... Що я зробив, власне? Я от на Fire дабл-клікнув на контролер, і мене перевело в вікно аніматора. І тут на Fire Animation вже можна вибрати спід. Якщо я спід зараз візьму, наприклад, 0.3, та, і таким же чином запущу. Ви можете бачити, так, я візьму, роблю максимайз. Відповідно, ви вже бачите, що він горить трошки по-іншому, повільніше. Такі речі підтюнюються, і, ну, дуже класно, що от в Unity, що було задано, що донесено на новому тренінгу, що ці речі можна підтюнути. То я беру просто спід, та я спі хочу підтюнути отак. Ні, 0.7 забагато, 0.5 було, от мені нормально 0.5, та? 0.5 виглядає вроді класно. От. І оця річ, вона, власне, вже програється автоматично. Ще такий момент, коли ви виходите з того моду в рантаймі, оці дані збиваються, якщо що, то про це треба пам'ятати. З тим просто, з вогнем. Та? Викинули спрайти, можна потім виконувати на анімейшн, якщо ви проглядаєте. Тут має бути у мене, власне, сам Fire Animation. Хочу знайти. Може знайти власне сам анімейшн. От. Виділ, що, власне, у вас ваш аніматор. Ви можете тут собі підтюнити, так? Через який час буде відбуватися, чи затримкою, чи, ну, чи не затримкою. Тут справа зліва знизу це йде редактор, власне, спрайтів. От. І останній момент, ще такий, який хочеться зараз задати, це, власне, по анімації, коли вам треба анімувати більш кастомно, та, і щоб, ну, коли у вас дизайнер не хоче малювати дуже багато, то ми, відповідно, що зробимо? Зараз ми викинемо вже плеєра нашого, камера не буду видаляти. От. Ми викинемо нашого плеєра, і на плеєрі я покажу просто приклад того, як його можна анімувати. От. Я трошки збільшу. От. І відповідно, що можна робити з плеєром? Дивіться. Коли у нас є виділений, ось тут, ми можемо зробити таким чином, що на виділеному користувачу ми просто беремо create. Чекай, так, мало це мене включений, виключений. От. Я візьму на користувачу, на нашому гейм-об'єкті, створю якийсь новий animation clip. Візьму player, right arm. Animation. Пропустимо. От. Unity в мене прийшло в стан рекордингу, тобто зараз все, що я буду робити, в мене буде рекордитись. Найпростіше це зробити, ну, тут його помувати легенько і вернути його назад, щоб, ну, просто щоб у вас відбувся перший кадр.
І далі. Що далі робиться? Є перший кадр, нульовий. Далі, наприклад, зробити анімацію, ми беремо тут на 30-й колонці, клацимо, даблклікомо. Створимо новий такий чекпоінт, та? І, наприклад, виберу зараз його отут right arm, візьму його rotation, покручу трошки, наприклад, і чуть-чуть переміщу. От. Оце в мене зафіксувалося зараз в даній позиції. І тепер на 1.1, на 1.0, точніше, я візьму зараз все, верну, то кажеться, на круги своя. Та? Візьму тут 0,85 значення, просто скопіюю, щоб воно в мене було таке саме. Такс, 1,56. Я просто хочу, щоб у нас ну, значення були плідно однакові. Зараз пропала рука. Та рука. Давайте зараз спочатку все. Ну, хай буде отак приблизно. Та, ну, там в мене десь пропала рука, тобто це недолік класового юніту. Тобто, якщо за браком часу я не хочу просто переробляти, але ну, бач, там власне анімація теска сталася, там, припустимо, він на когось там нападає, його, він мовиться там, ну, і так далі. Таким чином можна додати розуміння анімації до користувача. І, ну, якщо от глянути, то в спрайтах в мене цей персонаж, він просто, ну, він розбитий отак от. Він також і в Multiple, і в Sprite Editor, він також розбивається тут на кусочки. Тобто, коли я в самому ну, плеймоді це не можна просто робити, але ну, тут Sprite Editor, ви можете зайти на користувача, на вибору. І тут його можна розбивати так, на кусочки. Тобто це все можна підтюнювати. От така штука називається Pivot Point, це відносно чого щось буде повертатися. Ну, і так далі. Таким чином виглядає приблизно створення анімації, так що потрібно якісь там ну, якісь зробити кастомні анімації. Тут можна ще посередині зробити, що він сюди переміститься, і його там, не знаю, його права рука там покрутиться сюди. Отак. Ну, тобто відповідно анімація та таким чином поміняється. Бачите, щось ніби крутиться собі, виходить, от, з лівою рукою. Ну, таким чином просто можна робити анімації. А більш динамічно і без втручання дизайнерів. З цим можна побавитись і можете пошукати, якщо вам буде цікаво, на YouTube Skeleton Animation. І там, власне, ну, більш детально все розказується. Інша річ це використання плагіну Sprite and Bones, але це важче і це довше. По рахунку, просто до кожного вашого спрайта, там, що би це не було, там, ну, там ліва рука, права рука, нога і тому подібне, ви просто підключаєте специфічний об'єкт, який. Каже, от там суглоб, там ступа, там кінець руки, там початок руки. І буде таким чином, що ви можете, анімуючи одну річ, воно якби прив'язує воно прив'язує якби кістки один до одного, наприклад, ви рухаєте живіт, і паралельно з ним всі кісточки також рухаються. І виходить така річ, що ви анімуючи один елемент об'єкта, ви паралельно анімуєте одразу ж все. Тобто вам не треба так по кусочках, як що робив, анімувати. Ви просто ну, одне щось вибрали, та якийсь там момент, ви його проанімували, і у вас разом з тим проанімувалося все. Просто таким чином воно би виглядало. Тобто у вас би разом, наприклад, за бородою, та почнувся весь користувач вліво. Таким чином це робиться. І останній момент, який є на ще пару хвилин буквально. Який є це є деплоїнг і експортінг. Дуже крута штука Unity Remote. Вона є в мене встановлена на девайсі, проте я не встигнув власне показати, як воно деплоїться, щоб залишати скрін, але я вам покажу по степах в Unity, як це робиться. Тобто спочатку вам потрібно скачати цей Unity Remote на свій девайс. Для iPhone цього не потрібно, тому що коли ви деплоїте проект під iOS, у вас реально робиться Xcode Project, який потім можна відкрити, і якщо у вас є там код сайнінг і так далі, ви можете вже на реальний девайс собі залити або потестити в емуляторі. От. І
А для Android можна підключити це Unity Remote, який дозволяє вам навіть дебажити в реал таймі, коли у вас підключений девайс до підключений девайс до системи. Яким чином у вас відбувається сам експортінг? Давайте я візьму, відкрию проект, що він був у нас повністю і без жодних змін. І ви відкриваєте якусь сцену, бачу, що це була найперша сцена в грі, яка вам потрібна. Просто так прямо комфортніше, воно буде знати точку відліку. І є такий момент, файл, build settings. Тут, власне, є перелік сцен, які мають входити в білд. І от про те, що було сказано, що сцени це якраз такою основною одиницею об'єкта, воно є класно з тої сторони, що ви, наприклад, ви відкрили першу сцену, та ви додали сцену до цих білдів та сюди, і підно, то якщо вашої сцени немає, вона у вас додається останньою в цьому останньому списку. Тобто, якщо, наприклад, я зараз відкрию там оцю тест сцен і зайду в build settings, нажму add open sense, бачите, що тестова сцена додалася, вона буде в мене там вже наступною, да? Це буде її індекс. Якщо мені треба буде перейти з тої сцени на наступну, я задам індекс 6, та, і в мене відкриється конкретна сцена. Або по імені можна це робити аналогічно. Зліва є платформи, під які вам потрібно, під які ви можете собі деплоїти. Не всі платформи є доступні, тут у мене фрішна версія, там, ну, то, що можна на фрішна, то можу я деплоїти. От. І, наприклад, що потрібно на Android, я нажимаю на Android, Switch Platform, відбувається в мене все свічення, і якщо зроблю build, мені просто зберегти десь APK-шку, от, і зараз в мене буде на моєму девайсі тут поряд, буде запускатися, власне, додаток. Тільки мені потрібно перед тим відкрити Unity Remote. І на мене, власне, от, таким чином запуститься. От, це build. Зараз час, просто хотів, у мене було запущено. От, і воно вже в мене там, власне, на девайсі. Якщо ви хочете, наприклад, напряму, щоб вам потестити на самому девайсі, то коли у вас підключений мобільний телефон, наприклад, тут є Android Personal, та, якщо я запущу і у вас відкритий Unity Remote на вашому девайсі, то коли щось класається, тобто я буду зараз пробувати його кудись звести. Я зараз тацю реально пальцем, щоб бачити, мешка моя не рухається. Можете мені повірити, що я, ну, ще по факту і клавіатурою не рухаю. І, ну, бо клавіатуру я можу рухати тільки ним, я можу рухати ним насправді тільки вліво-вправо. От. І, ну, нікуди більше. Але по Android девайсу я не можу рухати. У мене якось бага відбулося, там, тільки що щось сталося на самому цьому, на девайсі. Ну, тобто, таким чином можна прямо подобати, як воно виглядає, і якщо б я зараз зашарив своє відео, ви можете побачити, в принципі, як воно аглі виглядає на самому Android-девайсі. От. Отак от. Таким чином, приблизно так виглядає, власне, сама гра і сам деплоймент аплікухи на Android в даному випадку. І ще один момент, ото ще говорив про iOS дебагінг, все абсолютно робиться так само. Тобто ви вибираєте тут iOS, Switch Platform, берете build, і воно просить там, куди він берегти, власне, ваш Xcode проект. Якщо перейти на сюди, то ви можете бачити First Player. Ми ж там не зробили його, так. Наші його не задеплоїли. Ну, по факту воно потім робить цей. Потім робить Xcode формат для вашого об'єкта. Для вашої гри. От, в мене, в принципі, все. Якщо будуть у вас якісь запитання, давайте їх зараз. Якщо у вас будуть запитання потім, чи вам цікаво, чи ви хочете щось попробувати, навіть потикати там проект, який я зараз показував, то пишіть спокійно на мій емейл, на телефон і так далі. І, ну, я буду радий вам відповісти, допомогти, порадити в випадку якихось інших
варіантів. Що за питання? Давай. Якщо немає, то будемо закінчувати.